В останніх громадських слуханнях була тільки одна тернополянка. Чи це взагалі варто вважати, що громадські слухання пройшли вдало? Ну, я хочу сказати, що сьогодні дійсно виконавчим комітетом затверджено зміну тарифу в громадському транспорті в режимі руху маршрутного таксі. Зрозуміло, що до цього затвердження передували дуже багато баталій. Дуже багато вивчень цих розрахунків, які подавали перевізники. Багато разів ці розрахунки поверталися для того, щоб додаткову інформацію перевізники, які хотіли приховати, подали. І в кінцевому результаті, коли вже тарифи були надзвичайно ретельно вивчені, зрозуміло, що те, що вони вимагали в своїх перших зверненнях, 2 гривні 50 копійок, все ж таки громада на своїх громадських слуханнях, які відбулися неодноразово і в Палаці культури Березіль, і також в актовому залі комунального підприємства «Тернопільэлектротранс», дійшли згоди, що все ж таки погоджуються для того, щоб забезпечувати безпеку перевезень, для того, щоб взагалі забезпечувати перевезення, щоб не відбувалося жодного роду зривів і однозначно, щоб все ж таки якість і культура, яку сьогодні ми вже бачимо, яка піднімається поступово на вищий рівень, забезпечити. Тому зрозуміло, що рівно через тиждень часу тарифи в режимі маршрутного таксі будуть змінені на з гривні 50 на 2 гривні. Але хочеться мені сказати наступне, що виконавчий комітет, я десь не буду скривати, як міський голова, він максимально старався стримати оцю...